у міській раді звітують. Дороги у Чернівцях розчищають, а тротуари посипають. Та до травмпунктів чернівчани все ж звертаються. Чернівчани пропонують створити музичний сквер на честь лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. До вашої уваги підсумки середи 20 січня. У студії працює Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. У міській раді бідкаються. За маленьку зарплатню охочих іти у двірники у Чернівцях небагато. Тому визнають, подекуди зі сніжною стихією у місті не справляються. Але це не заважає владникам створювати нові органи контролю сумнівними повноваженнями і вищими зарплатами. Павло Монахов продовжить тему. Дороги у Чернівцях розчищають, тротуари підсипають, піщано-сольової сумиші достатньо. Та чи легше від цього чернівчанам ходити міськими вулицями і тротуарами? Дивіться далі. Цей тротуар, що вкритий суцільною кригою, веде прямісінько до травмпункту. І чернівчани потрапляють туди не з власної волі. Найбільше було 15-го 63 звернення. 16-го 59, 11-го 58, а далі це стабільно 41, 42, 38, 35. Василь Михайлович розповідає, цей тиждень почався з напливу травмованих. Більшість потрапляють до цього кабінету з ушкодженнями кістки гомілки, передпліч, розтягненнями і забоями. Тут. Пан Дмитро звернувся до травмпункту зі скаргою на біль у нозі. Прямо на сходах дому. Заходив на це, як і у хату, стрясав від снігу ноги і підскользнувся. Втім, значна частина пацієнтів травмується все ж на слизьких вулицях. Найбільш вразливими до падінь є люди похилого віку. Це біда. Для старшої людини це біда. Там виражений остеопороз, там деформуючі артрози. І людина старшого віку при падінні, там завжди, якщо не перелом передпліччя, то перелом гомілки. Саме тяжке – це перелом шийки стегна. До середини тижня кількість звернень зменшилася, констатують лікарі. Мовляв, чернівчани адаптувалися до суцільної ковзанки, та й комунальні служби працюють, але не всюди. В центрі чисто. Так, а ось ця руська вулиця, ну на тротуарах. Ви подивіться біля 8-го училища, що там твориться. Там теж треба, як вибачте, корова на льду. Усі вулиці чистять у певному порядку, відповідають комунальники. Перша черга – тролейбусні маршрути, друга черга – автобусні маршрути і третя – об'їзні дороги. Загалом у міськшепі прибирають 133 вулиці, а це 233 кілометри чернівецьких доріг. На них за потреби виходять 12 одиниць спецтехніки. Необхідно до 50 одиниць техніки, щоб справитися своєчасно з посипкою, обробкою вулиць міста. Не впасти цьому чоловікові на вулиці Руській. Палка допомагає. В центрі краще, а тут тільки сьогодні посипали дорожку, то й ми йдемо. На Авангардній теж не краще. Там дуже скользо. Туди ні, а тут внизу. Скажіть їм, нехай хоч посиплять, чи як солі нема, бо в стороні кризис, да? Нехай пісочок. На сьогоднішній день нам вистачає посипочного матеріалу, є пальне, де ми використовуємо його і виконуємо роботи згідно графіків посипки вулиці. Чого бракує, то це двірників. У 13 міських жрепах їх потрібно 440, але фактично працює 323. Зважаючи на відпустки і лікарняні, щодня з них на роботу виходять лише 300. Такою кількістю людей, працівників, які є на сьогодні, дуже важко якісно і повноцінно надавати ці послуги з розчищення. Я не думаю, що мало людей, і тому вони цього не роблять. Просто не хочуть. Їм байдуже. От про все байдуже. ЖЕКам, житлосервісам і так далі. Їм просто байдуже. Іти у двірники, скаржиться у департаменті ЖКГ. Чернівчанам заважає низька оплата праці. На жаль, на заробітну плату, яка є, фактично це від трошки більше 1,5 тисячі гривень і до 2,5 тисяч гривень. Ніхто не хоче йти на цю роботу. Натомість за нерозчищені дороги у приватному секторі і поблизу закладів та установ штрафують їхніх власників. Займається цим створена у жовтні минулого року інспекція при виконкомі. Почнемо з того, що інспекція – це не каральний орган. І, по-перше, ми займаємося, проводимо профілактичну роботу серед підприємців, установ, організацій. Інспекція займається тільки складанням
протоколу по статті 152. А суму штрафу визначає адмінкомісія. Якщо це фізична особа, штраф від 340 до 1360 гривень. Якщо це посадова особа, наприклад, там керівник ЖЕКа чи приватний підприємець, власник магазину, вже починається від 850 до 1700. Чиновники тішаться. За 10 місяців минулого року попередники з трьох районних відділів благоустрою наштрафували чернівчан на 18 тисяч гривень. У той час, як нова інспекція провела складання протоколів на 130 тисяч, в бюджет міста в 2015 році за 2 місяці попало 99 тисяч. Щоправда, у цій інспекції працює 19 людей. І за свою роботу всі вони отримують гроші. Зарплата в інспектора 2400 чистими, людина отримує. Це всіх рівно чи... Начальник, я як начальник інспекції отримую 3600. Тож нескладно підрахувати, що за місяць роботи на зарплату цим 19 працівникам пішло майже 50 тисяч гривень. А за 2 місяці роботи інспектори заробили близько 100 тисяч. Тож названа сума надходжень до бюджету у ті ж 100 тисяч має вже не такий привабливий вигляд. Ну цифри говорять самі за себе. Працює інспекція чи не працює? Загалом, з початку цього року до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги звернулося понад 800 буковинців, не враховуючи дітей. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Бути чи не бути нічному підсвітленню колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Уже ведуться дискусії навколо петиції, що з'явилася на сайті Чернівецької міськради. Ідея не нова, розповідають учену імені Юрія Федьковича, але реалізувати її практично неможливо, запевняє ректор вишу. Які перепони на шляху до світлого майбутнього, дізнавалася Ірина Шевчук. Любе світло завжди гарно вночі. Я думаю, що це би була чудова ідея. Це якби приваблювало би туристів. Багато людей приходять сюди лише зранку, коли можна зробити хороші фотографії, а так і вночі можна буде дуже гарні якби фотосесії влаштувати. Петиція про нічне освітлення колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації з'явилася на сайті міської ради 10 січня цього року. З того часу за неї проголосували майже 240 людей. Таку ідею підтримує і ректор ЧНУ. Вона вартує того, дійсно дуже гарний ансамбль, і він відомий не тільки в Україні, а й в Європі, у світі. Однак додає, нічне освітлення резиденції не на часі, адже існують більш нагальні потреби. Ну, але розумієте, все це не так просто. Електроенергія не є дешевою, і це додаткові витрати з бюджету університету, і тому ми не маємо можливості підсвічувати. Ми вже стараємося економити і вводити. Не проти освітити центральний корпус ЧНУ і владники. Так, однозначно, самий важливий, самий потужний туристичний об'єкт нашого міста. Однозначно, він має бути якомога краще презентований і в тому числі підсвічений відповідно до сучасних вимог. Місто має на цьому заробляти. Ми маємо усвідомити те, що Чернівці мають розвиватися. І вже, скажімо, час пройшов, коли Чернівці жили за рахунок Калинівського ринку. Потрібно розвивати туризм. Однак не все так просто, як здається. Вартість робіт з підсвічення сьогодні надзвичайно висока. Такі пояснення автора петиції Володимира Зав'ялова не влаштовують. Він переконаний, що це звичайні відмовки. На його думку, гроші знайти можна. Я абсолютно не сумніваюся у можливості наших чиновників вигадати будь-яку відписку чи будь-яку проблему, вірніше, причину, за якої не можна взагалі навіть підійти до цієї проблеми. Представник громадськості наголошує. Мене не цікавить, чому це не можна. Мене цікавить, що ви можете зробити для того, щоб це було. Напишіть Обамі, я не знаю, в ЮНЕСКО, робіть щось, покажіть, що ви щось робите. Зрештою, подальша доля нічного освітлення ЧНУ цілком залежить від спільних зусиль та компромісного рішення владників, освітян та громадськості. Покладати такі витрати виключно на міський бюджет або тільки на учбовий заклад, напевне, недоречно. Тут мають бути якісь компромісні прийняті рішення в залежності від суми, яку ми хочемо бачити, скільки коштує така підсвітка. Поки ж, за словами ректора ЧНУ імені Юрія Федьковича Степана Мельничука, гроші виділятимуть на гідроізоляцію навчального закладу та ремонт даху. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Микола Остафів, Чернівецький промінь. І ще одна петиція з'явилася на сайті міської ради, котра стосується Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Чернівчани пропонують створити музичний сквер на честь лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка за адресою вулиця Небесної Сотні, 2. Земельна ділянка, на якій хочуть облаштувати сквер, нині належить ЧНУ, тому потрібна згода навчального закладу. Петиція вже набрала необхідну кількість підписів. В університеті таку ідею підтримують.
Я дуже шаную Скрябина, це дійсно прекрасний співак, дуже жаль, що він таким молодим пішов від життя. Ну і, скажімо, відносно цього я перший раз чую від вас таку, я чув, що така пропозиція є, читав, верніше, десь у засобах масової інформації, але я не зрозумів, про який скверик йдеться. Ви кажете, що це той, що там біля першого гуртожитку нашого? Ну, може, та раді Богу, від цього, що скверик пострадає, він навпаки, його там можна буде порядкувати, там і таке інше. Але я думаю, це треба із нашим студентським самоврядуванням поговорити, погодити. Я думаю, вони з ентузіазмом то підтримують, а все, що вони підтримують, я теж підтримую. У Чернівцях знайшли тіло жінки. 19 січня у будинку на вулиці Сторожинецькій виявили загиблу 33-річну чернівчанку. На її тілі було безліч синців. За попередньою експертизою, причиною смерті є тяжкі тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми з забоєм головного мозку. В даний час проводиться досудове розслідування, перевіряються обставини отримання нею даних тілесних ушкоджень і також визначено коло осіб, які також перевіряються на причетність до вчинення кримінального правопорушення. Далі у випуску. На Буковині кількість хворих на ГРВІ щодня стрімко зростає. Що внесуть українцям податкові новації? Але з першого огляду українських новин. Від снігових заметів та морозів продовжують потерпати принаймні 5 областей. Через сильні опади та негоду знеструмленими залишаються 129 населених пунктів. Рух дорогами ускладнений на Одещині, Миколаївщині, Полтавщині, Херсонщині, Кіровоградщині та у Дніпропетровській області. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України. Найбільше проблем у Херсонській і Миколаївській областях, де не мають електропостачання 85 і 27 населених пунктів відповідно. На Одещині таких 8, на Черкащині 5, у Кіровоградській області – 4. Бригади Обленерго продовжують роботи з відновлення електропостачання населених пунктів. З київського монумента «Батьківщина. Мати» приберуть герб Радянського Союзу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Зі щитом, але без совка на ньому, герб СРСР буде усунено з щита скульптури «Батьківщина. Мати». Йдеться у його повідомленні. Зазначимо, що «Батьківщина. Мати» – монумент заввишки в понад 61 метр. Він був встановлений на час святкування перемоги Радянського Союзу над фашистською Німеччиною. 11 серпня 2015 року київський монумент «Батьківщина. Мати» увійшов до переліку найдивовижніших статуй світу за версією видання «Бізнес Інсайдер». Щонайменше 21 людина загинула внаслідок нападу бойовиків на університет Бачахан у місті Чарсада на північному заході Пакистану. Про це повідомив представник влади провінції Хайбер-Пахтунква, на території якої стався напад. Зазначається, що серед загиблих є студенти, викладачі та інший персонал навчального закладу. Пакистанська поліція раніше повідомила, що їй вдалося ліквідувати двох нападників, але інші забарикадувалися на другому-третьому поверхах одного з корпусів університету. Відповідальність за напад взяло на себе угрупування «Талібан». Буковина грипує. Експерти кажуть, епідеміологічний поріг вкрай вже перевищений. Кількість хворих на ГРВІ щодня стрімко зростає, тому станом на 20 січня на вимушені канікули відправили школярів у 9 районах області та місті Чернівцях. Карантин оминув лише Вижничину та Путильщину. Лікарі кажуть, до медзакладів госпіталізують кожного 10-го хворого на гострі респіраторні вірусні інфекції. Більше про атаку грипу в області розповість Марина Черней. Ми працюємо, з натхненням, причому, але немає основного чинника, ради якого ми сюди приходимо. Тобто немає діток, хоч і процес сам триває. У чернівецьких школах про навчальний процес нагадують лише залишені учнями підручники та портфелі. Школярів ще декілька днів тому відправили на вимушені канікули. Втім, відпрацьовувати пропущені уроки у вихідні їм не доведеться, запевняють у департаменті освіти. Кажуть, навчальний процес триває дистанційно. Організація дистанційного навчання відбувається через сайти загальноосвітніх навчальних закладів. По-різному вони організовують. Хтось подає по днях повністю завдання, хтось по предметах подає завдання. На вимушені канікули відправили і школярів у Глибоцькому, Новоселицькому, Герцаївському, Кельменецькому, Кіцманському, Заставнівському, Сторожинецькому, Хотинському та Сокирянському районах. У деяких районах на карантин закрили і садочки. Втім, у Чернівцях вони працюють. Сьогодні я залишила сина вдома. Вчора, наприклад, в групі сина було лише 6 діток разом із ним. Скільки? Так-то в групі близько 30 діток. Завідувачка 29-го садка бідкається. Каже, за останній тиждень відвідуваність їхнього закладу різко знизилася, однак не через високу захворюваність малюків. Батьки просто бояться приводити дітей у садок, аби ті не підхопили вірус. На цей тиждень є карантин у школах, оголошений карантин у школах. Тоді ті дітки, які мають можливість
вдома бути із старшими школярами, то тих залишають, скажімо так, як воно є. Хто має можливість залишити вдома дитину, батьків, то залишають. Експерти кажуть, кількість хворих на грип щодня зростає. Нині лікарні не переповнені, епідемії ще немає, але епідемпоріг на Буковині перевищений. З 8 січня по 19 січня всього захворіло було більше 11 тисяч осіб, то кожен десятий практично з них були госпіталізовані. Серед хворих на грип 18 вагітних. Ще 12 пацієнтів нині перебувають у реанімації з пневмонією. Двоє дорослих в лікарні швидкої медичної допомоги, один пацієнт у Вижницькій, один пацієнт Новоселицький, двоє пацієнтів в Сокирянській, троє дорослих пацієнтів у Кіцманській центральній районній лікарні і вагітні. Одна вагітна в обласній клінічній лікарні, одна в Сторожинецькій. Медики кажуть, вірус цього року нетиповий, він прогресує з надвеликою швидкістю. Тому закликають не зволікати і за перших же ознак недуги звертатися до лікарів. Оскільки звернення за медичною допомогою є передумовою для успішного, ефективного лікування і дасть можливість реально оцінювати ситуацію, якою вона є щодня, для того, щоб мати можливість не тільки оцінювати її, але й вносити корективи стосовно тих заходів, обмежувальних заходів. Фахівці кажуть, що підхопити вірус на морозі неможливо, тому закликають чернівчан під час епідемії грипу частіше перебувати на свіжому повітрі, адже це найдієвіша профілактика. Окрім того, варто часто провітрювати кімнати, проводити вологе прибирання та у місцях великого скупчення людей одягати маски. До останнього вже закликали великі підприємства та працівників громадського транспорту. До порад фахівців дослухаються. Кожне утро надають вон по дві. Карантин ввели для того, щоб діти сиділи вдома і якнайменше перебували у місцях великого скупчення людей. Саме тоді ризик захворіти зменшиться, запевняють медики. А поки що порожніми класи залишатимуться до 22 січня в місті Чернівці та до 26 по області. Втім, в департаменті охорони здоров'я припускають, що вимушені канікули можуть продовжити ще щонайменше на тиждень, адже пік епідемії грипу очікують саме наступного тижня. Марина Черней, Роман Палатик, Максим Демко, Чернівецький про. Новий рік – нові правила гри. Україна отримала бюджет, з яким житиме у 2016 році. Водночас були внесені зміни до Податкового кодексу нашої держави, які відчутно вплинуть на життя людей. Що ж саме несуть українцям податкові новації – далі в сюжеті. Податкові скандали, гучні розмови про реформування, прийняття бюджету країни під ялинку дещо послабили увагу громадськості від важливих законопроєктів, які вже запрацювали з 1 січня. Однією з головних новацій 2016 року, за словами експертів, є закон про державну реєстрацію нерухомого майна. Якщо раніше, аби зареєструвати житло, доводилося вистоювати черги у Держреєстраційній службі, то нині повноваження передали на місця до райдержадміністрації виконавчих органів, але пільги для українців залишили. Пільги у нас залишилися по квартирах до 60 метрів квадратних, до будинків 125. І якщо є, скажімо, і квартира, і будинок, то в цілому особа має право пільги на 180 метрів квадратних, так як і було. А от власникам елітної нерухомості з січня доведеться викладати чималеньку суму за свої квадратні метри. Для осіб, які мають квартир площею понад 300 метрів квадратних та будівель площею більше 500 метрів квадратних, ставка оподаткування буде складати 25 тисяч гривень на рік. Українці платитимуть не лише за площу свого будинку, а й за об'єкти, які розміщені разом з ним на одній земельній ділянці. У народі вже охрестили таку новацію – оподаткування курятників. Під прицілом податківців і дорогі автівки вартістю понад 1 мільйон гривень. Ставка збору – 25 тисяч. Що ж стосується єдиного податку, то відбулося пом'якшення позиції. В грудні минулого року всупереч уряду таки вдалося відстояти спрощенку. За словами Оксани Продан, з січня перша та друга групи платників єдиного податку залишилися без змін, але третя дещо відкоригована. Збільшився на 1% податок, це 3 плюс ПДВ і 5 без ПДВ, і оборот знижено з 20 мільйонів до 5 мільйонів на рік. Це ті зміни, які ми відстояли для того, щоб зберегти першу, другу, третю групи. В четвертій групі це фіксований сільськогосподарський податок, так само все залишилось, але з коефіцієнтом 1,55 збільшилась ставка самого фіксованого податку. Малий та середній бізнес – це завжди надія на нові робочі місця, тож для підприємців необхідно створювати належні умови. Однак Державна фіскальна служба видала лист, який зобов'язує
фізичних осіб, платників єдиного податку третьої групи, обсяг доходу яких у 2015 році перевалив за 5 мільйонів гривень, відмовитися від спрощенки. На ДФС України одразу відреагувало громадське об'єднання підприємців «Фортеця», направивши звернення до пана Насірова. Я в вівторок зустрічалася з головою фіскальної служби Романом Насіровим. Він підтримав наші аргументи про те, що ті, хто виконав закон стосовно оборотів в минулому році, мають право працювати в цьому році спокійно на єдиному податку. Тому ми зараз чекаємо, чи змін до того листа, в якому вони це писали, чи відкликання всього листа. Ми чекаємо все-таки рішення, про яке сказав, яке пообіцяв зробити Роман Насіров, і про те, що платники єдиного податку перша, друга, третя, четверта група будуть працювати згідно з податковим кодексом всі, хто хочуть працювати на єдиному податку. Єдина база ставки, а саме 18%, встановлена на податок на доходи фізичних осіб, а розмір загальної податкової соціальної пільги становить 689 гривень. Нею зможуть скористатися фізособи за умови, якщо їхня зарплата за місяць не перевищить 1930 гривень. Військовий збір залишився незмінним, акциз на тютюнові вироби та алкогольні напої збільшився. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь. Символ війни став витвором мистецтва. Волонтери привезли зі сходу гільзи і розмалювали їх, аби зібрати гроші військовим. Як чернівчани допомагають захисникам на передовій та в тилу далі? Перед поїздкою на схід волонтери провели нам маленьку екскурсію своїм бункером. Зв'язані руками чернівчанок теплі шерстяні шкарпетки дуже чекали захисники на передовій. Вони дуже це цінують, і насправді, коли в тебе є можливість нарешті розутися там після декількох днів, лягти спати в спальнику в в'язаних шкарпетках, які приїхали з твого міста, то це щось неймовірне. Серед жінок, котрі своїми виробами гріють героїв, і сусідка волонтерки, бабусі Поліні, 90 років. Вона нещодавно попала в реанімацію, і єдина думка, яка в неї була після наркозу, це хто забрав шкарпетки для солдат. Тобто, отакі от неймовірні люди. Приготували волонтери також вітамінні посилочки. Тут і лимони, і імбир для імунітету, і цитрусові символи Нового року, і, звичайно, тушонка. Принесли люди, і хлопці кажуть, що за таку тушонку, якщо перемішати з кашею, то можна ще повоювати трохи. Також ще теплі і дуже ароматні пиріжки. А вишивальниці зробили індивідуальні обкладинки для документів героїв. Дарина розповідає, якось бабуся навіть принесла валянки свого чоловіка, бо впевнена, що на передовій вони потрібніші. Це у нас ексклюзивні валянки, теж від однієї бабусі. Принесла, сказала віддати лише ексклюзивно самому відбірному бійцю, тому що вони в неї одні. Дітлахи написали десятки листів і малюнків із привітаннями, побажаннями та надією на все хороше, а також підготували мішечки з цілющими травами і сюрпризом. Записочка, шановний воїне, дякуємо за захист і за мир. Це вже не перша поїздка Дарини на небезпечний схід, але дівчина зазначає, що повертається завжди з найтеплішими враженнями. Ми веземо їм туди частину свого тепла, і там заряджаємося, тому що лише там все по-справжньому. І часто навіть не хочеться повертатися в мирне місто, тому що тут багато фальші, тут багато всіляких моментів, нюансів. Там люди такі от всі буркочуть, лише що все не так. А там хлопці реально позитивні, реально вірять в свої сили, вірять в нас, ми віримо в них. Звідси і натхнення. А бійці завжди чекають вже давно рідних волонтерів. Вони коли бачать там бус на чернівецьких номерах десь там на передовій, то завжди всі такі: о, це ж земляки. Тобто це дуже круто і важливо. За підняття бойового духу відповідала Марина Тимофійчук. Вона привезла в зону АТО «Рояль». Заспівала з бійцями українські колядки та щедрівки, а також пісні авторства Марини. Ми запланували записати з хлопцями одну з пісень. Я думаю, що це буде «Я не дозволю», бо хто як не вони, вони точно можуть і співати, тому що вони насправді не дозволяють вбивати свого брата. Так і зробили. Потужне відео співу сотні захисників України одразу публікували в мережі інтернет. Волонтери подолали складний засніжений шлях через всю Україну, а це 1500 кілометрів в одну сторону і 24 години в дорозі. Благодійники заїхали до 24-ї, 28-ї, 80-ї, 81-ї, а також до 95-ї бригади. Додому ж привезли єдине прохання від захисників – метеостанції для моніторингу навколишнього середовища. Це для збору грошей. На це доброчинці проводять онлайн-аукціон, на котрому можна придбати розмальовані волонтерами відпрацьовані набої, нещодавно привезені зі сходу. Тут зображені і квіти, і вишиванка, а також на двох з них намальовано Донецькі та Луганські аеропорти. Завершується аукціон 24 січня о 19:00. До цього часу необхідно зібрати 40 тисяч гривень для придбання метеостанцій. Юля Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Поки це всі новини середи, зараз коротко про найголовніше. У міській раді звітують, дороги у Чернівцях розчищають, а тротуари посипають. Та до травмпунктів чернівчани все ж звертаються.
Чернівчани пропонують створити музичний сквер на честь лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Я з вами побачусь знову за декілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся. You are my soul.